Рубрика «Просили, записую». Навушники Bowers & Wilkins, моделька PX7-S2i. І так, вітаю, друзі. На прохання глядача, можливо підписника, сподіваюсь, показую, як які вони чисті, як розібрати дужку в першу чергу. Бо як розібрати динаміки, всі знають. Тут, як бачите, ми маємо таку халепу. Ось вона з вирваним і, очевидно, клеєними частинами вже так. Хтось там намагався клеїти. Бачу, ну, безуспішно, походу. Моє завдання зараз розібрати навушники по максималки. Значить, давайте почнемо з простого. Вони, як бачите, ну, м'яко кажучи, трошки постраждавші. Ось ми зараз і будемо мучити зразу дужку. Не будемо мучити самі навушники. Хоча, чесно кажучи, я би від'єднав цей кабель, бо воно так тіліпається недобре. Можливо, я просто ставлю хоча б, якщо воно стане тут, і звісно. Станеш? Признавайся. Давай. Ти признайся мені. Чи ти станеш, не станеш. Стало. Так, чесно кажучи, я сам перший раз розбираю подібні навушники, тому щось вам, ну, в плані не навушники розбираю не перший раз. Динаміки я міняю, лагоджу, хотів сказати, перепаковую. Ні, відновлюю. Не перепаковую. Давайте спробуємо. Щось мені підказує, що ось це повинно вийматися. Не факт. Але тут є дозвіл на то, щоб розібрати не дуже обережно. Но це не в моїх правилах. Я буду пробувати розібрати обережно. Хоч і Влакс не сказав, можете ламати. Але так не цікаво. Ламати всі можуть. Щось мені підказує, що там защілки. Так, давайте я додам світло. Сподіваюсь, моя голова не в кадрі, бо я працюю в бінокулярах, щоб краще роздивитися і, як ви зрозуміли, підсвітити собі ж це діло. Так, ну, що я можу сказати? Поки не зрозуміло. Але враховуючи, що у нас тут відклеєний дермантинчик цей, це не шкіра, якщо що, це дермантин, то ми можемо, в принципі, його і далі відклеїти. І подивитися, що ж там воно скоїться. Ну, я бачу защілки. Вони ж тягнуться. Я сподіваюся, що вони не вклеєні там. Ага, все одно випало. Ну, випало, то випало. Так, ну все ж таки мені щось підказує, що ось це повинно було б виїхати. Ну, виїхати, висунутися. Але як його підчепити, щоб воно висунулося? Ну, хто знає, як розбирати, пишіть в коментарях. Ну і звісно, якщо моє відео вам стане в нагоді, так само пишіть в коментарях, що дякую, допомогло відео, і я обов'язково підписалася, не знаю, хто там буде дивитися, чоловік чи жінка. Коротше, коментуйте, будь ласка, підтримуйте україномовний контент. Так, ну я розумію, що оце треба висунути. Чому? Тому що там, то що я бачу, там іде защілка, яка не дає можливості підтягнути. Але воно якось так тримається жорстко. І я поки не усвідомлюю як. Чи це разом з цим підніматися повинно? Звісно, я міг би подивитися в інтернеті, якщо хтось таке знімав вже. І потім
показувати, що я такий модний і легко розбираю навушники. Але так не цікаво і не чесно по відношенню до глядачів. Коротше, це повинно виїжджати, але чомусь не виїжджає. Але защілка вискочила. А от далі я поки не розумію. Може, тебе якось вгору треба штовхати. Мені не хоче. Далі я поки не розумію, як його знімати. Ну, давайте ми обережно цей дермантинчик. Повторюсь, я не хочу псувати, не цікаво. Якщо вдруг прийдуть такі наушники на ремонт, на припакування кабеля, наприклад, то моє завдання буде обережно розібрати дужку. Так, щелкнуло. Це вже добре. Зробила щелк. Не зробила хрусть. Це гарний знак. І знову щелк. Не зробила хрусть. Ага. Ну, що я можу сказати? Воно там частково на клею, чи то клей не від цього, але як бачите, ось він, шматочок відірвався. Але воно робить щелк, щелк, щелк. Ось так просто. Ну що, з вас точно підписка, вподобайка, коментар. Да, там частково є клей якийсь, який його тримає. Так, ну, лопаткою все ж таки я допомагав би. О! Вуаля-труаля, все дуже просто виявилось. Ось защілка і ось защілка. Але ми зараз розберемося, чому вона не виходила. Клей такий є, бачите, тобто він вилазить. Ось він. Його треба буде потім, звісно, почистити. І, в принципі, я думаю, що щось на штал Т7000 сюди спокійно ляже. Тільки чорний, звісно, так само. Ну, під колір треба підбирати. Якщо наушники світлі, то прозорий. Якщо чорний, то чорний. Ну, коротше, він знімається, бачите? Я намисно показую на камеру. Можливо, я для когось хтось буде вважати, що я затягую час. Ні. Я не затягую час, я показую, де присутній клей. Щоб потім було зрозуміло людям, де його наносити. Якщо він вдруг у вас повилазить повністю, повисипається. Таке теж можливо. Тобто, бачите, клей у нас присутній тільки тут. Ось тут клея вже немає. Але мені щось підказує, що воно повинно виїжджати. Бо такі широкі защілки, вони якось трошки не ольотують. Оця частина і оця частина. Зараз покажу вам ближче. Ось бачите. Ну, давайте подивимось тепер на саму основу. Так, ну, оце можете натягнути, воно не виїжджає. Як бачите, тут гвинтики. Підношу ближче. Бачите, тут гвинти, воно не виїжджає. Можете не заморачуватись. Значить що? Значить воно відщолкується. Так, ну і при бажанні, в принципі, цю дужку можна спокійно реамінувати, приклеїти назад. Вона просто вилізла. Запропоную клієнту, якщо захочуть, то приклею. Питання стоїть в ремонті самих. Щось там так тарахтить. Тин-тин-тин. Метал якийсь гуляє явно. Сподіваюсь, не метал. Так. Ну і можливо так само буде. Зараз я дам спалах зверху. О! Бачите, як кабель вкладений. Це важливий фактор. І коли ми... Ага, це він висунутий. А коли ми засовуємо, треба тримати метал, бо він зараз вистрибне. Коли ми засовуємо, кабель складається. Висовуємо, кабель складається, засовуємо, кабель складається. Так, ну, цікавий механізм. Зроблено, бачите, з запасом. Тобто, цікавий тепер нюанс, дивіться. Для тих, хто займається ремонтом, буде корисним. Давайте ми метал приберемо. Ось так. Дивіться, скільки тут запасу кабеля. Це навушники зараз на максимумі. Тобто, якщо у вас перебилося отут кабель, то, в принципі, його можна трошечки скоротити. А ну, давайте подивимось ось тут. Що у нас тут коїться? Так, мабуть, бінокуляри зараз будуть вже зайві. Не треба зазирати зі світлом. Зручна річ для збільшення і зручна річ, я про бінокуляри, для того, щоб десь зазирнути з
ліхтариком налобним. Ну і збільшити, звісно, одночасно. Так, дивимося, що у нас тут відбувається. Та-дам! Тут просто механізм, який тримає кабель. Тобто, по суті, якщо у вас кабель перебився, ви виймаєте його. Він же, звісно, там вклеєний. Ну, як же ж по-іншому. Так, я вгадав? Ну так, він гарно вклеєний. Коротше, і можна трошечки. Я розумію, що мені зараз накидають, що це халтура, що треба міняти кабель. Але якщо у людини немає кабеля, я то заміню. Я знайду кабель. Дивіться, скільки можна збільшити довжину. Тобто, оце все. Ось край. Фіксуємо. І тик-тик-тик-тик. Ну, сантиметр півтора ми дотягнули. І це я ще тут не натягнув. Тобто, по суті, якщо я його ось так натягнув, тобто місце для складання у нас залишається. І він ще не до кінця розтягнутий. Давайте ще раз поставив. Ось у нас упор. Давайте десь умовно ось так я розтягнув. Ось так він складений. І тепер дивимося. Десь 1, 2, ну 3 см ми можемо подовжити. Тобто, якщо у вас кабель перебитий умовно десь ось тут, а в цьому випадку не виключено, що він там перебитий, він там тилипається. Зараз я розберу, подивимось. То, в принципі, ви можете збільшити довжину кабелю. Майте на увазі. Так, давайте я зразу клей приберу, вибачайте. Отак потягну трошки ваш час. Пишіть в коментарях, що я тягну час. Що я такий поганий. Давайте відкриємо цю частину. Так, тут у нас, якщо я не помиляюсь, то Т6. Не Т6, Т5. Т5 я краще візьму Apple. Так, я сподіваюся, там сильно вам картинку не перекривав. Т6 знову, да, що ж таке? Треба їх якось попідписувати. Ось тут вони підписані. Ще Т5, ага, Т5 і Т5. Чому я дві взяв? Навіщо? Не знаю. Вас здасть. Не розбиралася ні разу, чи що? Прокручується, чи це галіма Т5? А ну давайте я Т4 візьму. Т4. Що це в мене? Склерожі старческий? Т4. Ну тоді вибачайте. Т5 відкладайтесь назад. Ну все, старість, не в радість. Да ні. Ото починається. Так, хто мені скаже, Т4 чи Т5? Бо це, мабуть, Т4 зношена, бо вона проскакує. А інший Т4 в мене зараз під рукою швидко немає. Тому підемо не швидко. Так, Т4, дивимось. Поїхали. От зараз сам собі і поясню. Т4 відкрутила гарно. Прибрав. Т5. Відкрутила гарно. Питань немає. Тоді чому ця Т5 не хоче? Ти ж Т5? Т5 4,5 написано. Вона хоче, тільки вона незручна. Ось ця нормально бере. Ну і окей. Ну то щось точно ні. Ні, то щось не точно ні. Ну, як бачите, я ж пам'ятаю, що Т5. Ну і окей. Да, де довгі, до короткі, я думаю, нікому показувати не треба. Тут зрозуміло, ви по-іншому довгі в короткі не сунете. Так, нам треба зняти брудну сітку, брудний хто? Брудна, вона, сітка вона. Ти ж вона. Брудний захист правого динаміку. О, якщо вже брудний. О, який ти брудний. Слухай, сипеться просто з тебе. Або яка ти брудна.
Прибрали. Так, а все ж таки я тоді не розумію, чому ця четверта не хотіла, ну і гризне, вона скрізь за все просто сточена. Далі хрестик традиційний. Знову хрестик. Опа. Ще тут хрестик. Є. Поїхали. Можна ось так робити, якщо ви переживаєте, що ви напутаєте. Хоча я ж для вас відео знімаю, тому не плутайте, для кого я відео знімаю. Кабель тут не приклеєний, якщо що. Але обережно не порвіть. І якщо не помиляюсь, то у нас... Зараз я згадаю, бо я... Да, ось тут гвинтик схований. Не забув ще, бачите? Не таке старе, як давнє, як то кажуть прислів'ї. Тут маленький гвинтик, в принципі, його можна отак обережно приклеїти, він там залишиться. І кнопки повинні піднятися тепер. Я ж тебе відклеїв. Ти повинен спокійно піднятися, вірніше відкрутив. Відкрутив. Бачите, правда, але він вирішив залишити разом з цим. Ну, тоді ми його так от і зробимо. Ой. Є. Так, не забуваємо про мікрофончик. Він так само на двосторонньому скотчику. Обережно відклеїти, не штрихніть, будь ласка, в мікрофон. І в кабель. Не порвіть. Можна сіточку залишити на мікрофоні тут, можна там залишити, як вам буде зручно. Далі. Далі. Ой, так, вибачайте, рекламна пауза. Так, перепрошую, трошки залишки хвороби. Все ніяк повноцінно не одужую. Раз. Тут, якщо мені не зміняє пам'ять, всі короткі повинні бути. Зараз і перевіримо, наскільки я старий. Ну, поки ще не дуже старий. Так, кришку раз зняли. Якщо що, дроти можете відпаювати. Але ж у нас ціль добратися до кінця. Наша ціль з вами добратися до кінця. По суті, якщо я не помиляюсь, то ми до динаміка повинні і так було добратися. Так, все вірно. До динаміка ми добираємось. Але у нас тримають дроти, забувся. Ось тут. Тому добираємось, але не добираємось. Ой, розчихався. Так, від'єднуємо обережно. Я металом працюю, бо я впевнений, що я роблю. Якщо у вас є сумніви, беріть не металевий якийсь предмет. Наприклад, щось на кшталт таких лопаток. Бонітових, чи які вони, текстолітові, бонітові. В тому старому анекдоті не абаньот. Це щоб YouTube не забанив, я перекрутив слово. Так, це раджу окремо класти, щоб потім ви не згадували, який гвинтик звинти. Гвинтичок. Так, тут у нас... Ну, так, краще не робити. Але я зроблю. Ні, не буду. Так можна порвати дроти. Виймаємо обережненько, не поспішаємо нікуди. Тут трошки дурнацькі коннектори. Підчепитися майже неможливо. Є. І, звісно ж, не забуваємо про черговий шлейфик. Чпок. Так, ну і 3 дрота треба відпаяти. Паяти я зараз не буду, щоб не витрачати весь час. Так само в даному випадку залишимо там наліпочку. Відклеїмо мікрофончик. По суті, у нас воно зараз дасть можливість відкритися і добратися до динаміку. Ось, будь ласка. Гляньте, як вклали мембрану завода. Ощільнювач, вірніше, гумовий, не мембрану, неправильно висловився. Криво. Ну, це не впливає сильно на звук, але все ж таки, Bauer & Wilkins. Прохання, чого розбирає так грубо і жорстко? Прохання було клієнта перевірити динамік. Тому я в першу чергу традиційно знімаю для клієнта, а потім вже для підписників. Давайте
Ну, динамік живий. 24 Ома. 23,7, 23,8, це нормальне явище. Не забувайте погрешність тестера, щупів і так далі. Ну, коротше, 23,5-24 Ома. Динаміки Bowers Wilkins PX7. Там неважливо. S, S2, вони, в принципі, сюди однакові стають. А ось добралися. Все окей. Ось таким чином ми розібрали, по суті, наші наушнички. Ну, давайте я вже розберу, якщо вам цікаво. Якщо ви досі тут, значить вам цікаво. Розберу другу частину. І на рахунок поломки. Що там тарахтіло, я не знаю. Воно... ні, чекайте, то я витягнув. Ось що тарахтіло. Ось метал гуляв. Бачите? Тупо зламане. Механічно зламане. Зігнуте. Воно повинно бути пряме. Воно повинно бути пряме, і воно сюди вставляється. Вставлялось колись. І колись тримало цю дужку. Оце треба... Зараз відкручу. Точніше, привідкручу його повністю нам не треба. Та йди сюди, незручно. Ось так. Для того, щоб просто сюди ставити назад. Є. Показати вам. Ось так воно туди колись стояло. Але у нас немає шматка корпусу. Я його тут тупо не бачу. Він ж не випадав. Тут немає під гумою нічого. Значить, клієнт його загубив. Ну, загубив, то загубив. Так, поїхали, розбарахолимо їх повністю. Бо так само прохання було перевірити другий динамік. Тому розбираємо. До речі, думаю, що ж вони відрізняються? 1,2 написано. Вони відрізняються. 1 і 2. Хоча я, чесно кажучи, різниці не бачу. Але тут написано 1,2. Якщо що, ось бачите, 1,2. Цікаво. Так, окей, а тут? А тут немає ніякого. Тут двієчка. Двійка. А де одиничка? Двійка. Прикольно. Тут двійка написана і тут двійка. Так, це було звідсиля. Давайте спробуємо навпаки. Така фіг різниця, вони однакові. Я не бачу різниці, чесно кажучи. Коротше. Розбираємо. Так, ну, почнемо з правильного. Правильно, це знімаємо захисну сіточку. До речі, не казав по попередній сітці. Обережно з цим двостороннім скотчем. Він легко псується. А ще й сміття бажано було прибрати, бо воно починає липнути до нього. Так, є. По суті, так само, як попередній, але трошки буде відрізнятися, бо тут акумулятор буде зараз. Так, я про всяк випадок розмежую гвинтики для клієнта. Можливо, йому це важливо буде. Не знаю. Так, є. По суті, для того, щоб добратися до динаміка, вам не треба отак повністю вщент розбирати. Можна частково. Або до акумулятора. Для акумулятора, ось ви зняли кришечку, ви вже маєте доступ до акумулятора. Тільки гумка йде сюди. О, тут, до речі, стан краще. Бачите, тут чистенько, а там все закакано. Хотів сказати по-іншому, ну, скажу культурно. Так. Опа. Так само, якщо не впевнені, беріть пластик, не беріть метал, бо можете зробити бяку. Коротнете тут плату, ось тут є мікросхемка. Вона відповідає за живлення. І ось, до речі, бачите, як оця ось вона. От вона пряма, вона не крива.
Вона ось. А там її тупо, походу, отак зробили. Ну і, звісно, зламали. Так, акумулятор по логіці повинен піднятися ось так. Раз, обережненько. І він знявся. Тобто, пошкоджень мінімальних. Бачите, тобто, трошечки підтягнулася плівочка, ми зробили ось так, і він рівний. Тобто, фактично, не ушкоджений, можна сказати. Але нам туди зараз не треба, нам треба ось сюди. Туди я вам просто показав, щоб ви бачили, як воно розбирається. Так, далі. Далі ми маємо... Ну, там треба буде відправити, якщо ви хочете все ж таки добратися до динаміка. Саме до динаміка. І його зняти. Так, є. Це сюди. Тут так само повинні бути всі короткі. Тут, до речі, ця сторона трошки легше розбирається, ніж та сторона. Ну, це із зрозумілих причин. Все, то, що я казав, бачите, тобто тут динаміка доступ легший. Але не забувайте, там є шлейф, там є коаксіальний кабель, антени. І шлейф оцей сюди, деякі дроти, вірніше, і шлейф мікрофончика, шумодаю. Тому будьте обережні. Давайте. Клац. Що там вам? Щось видно на цих показниках чи ні? Видно тепер. Бо мені не було видно, чи вам видно. «24,9». Тут, коротше, треба щупами нормально ставати. А, ще, до речі, воно може опір плати брати десь щось. Не забувайте цей нюанс. Відпаювати зараз не буду ліньки. І завдання такого не було. Завдання було їх отак от розібрати. І все, не більш того, перевірити динаміку. Тобто я отак призберу, і воно в пакетику все це клієнту поїде, або у нас домовленість з клієнтом була, можливо, він залишить їх мені на запчастини, а я йому тільки динаміки віддам. Не знаю, коротше, будемо дивитися. Все буду узгоджувати, все буду потім вирішувати. Для вас, в першу чергу, для того, хто мене просив зняти, я показав, як розбирається дужка. Ще раз, по суті, ось це можна полагодити. Тобто, знежирити, звісно, бо воно тут відлипло, клей цей. Тут знежирити і обережненько. Я думаю, що навіть це треба робити, щоб вам ближче було видно. Сподіваюсь, видно, бо мені так гарна лампа блікує. Так вам нічого не видно. Коротше, поступово загинаєте, заклеїте, бачите, як тут. І струбцинкою чи чимось притискаєте, ну, і поступово, бо поролончик тягне. Зразу одночасно не раджу клеїти, бо просто поролон вас його вирве. Ну і довжину для орієнтира, якщо у вас друга сторона вилізла теж, то ось для орієнтира. Ось, до речі, ще клей, бачите. Клей треба вищищати. Ну, як ви зрозуміли, клей у нас був ще є, не зовсім був. Ось по цим защілкам. Ось тут же клея не було, тут не ліпить. Тут клей не треба. Ну і самі защілки, по суті, вони не є супер твердими. Єдине ось ці дві і ось ця. Я от зараз просто хочу зрозуміти. Воно ось ця, ось тут. Ось, бачите, воно тримає жорстко. Але оця, камера, розфокус пішов. Оця частина, бачите, їздить. Мені вже стало дуже цікаво. Скільки у нас кабеля немає, я нічого не пошкоджу. Давайте ми спробуємо і зрозуміємо, чи з'їжджає воно, чи ні. Заодно тим, хто додивився, буде дуже корисне відео, бо мені здається, що воно здається.
Ніфіга, воно можна здаватися, але воно не виймається так просто все одно. Так. Ну от, я закрив, як бачите. Можливо, треба починати зсередини. Ну, зараз це не об'єктивно. Бо ну а куди його? Як його зміщу? Ну ніяк не зміщується. Їде чи не їде, хто мені підкаже? Ну, хоча трохи з'їжджає, ви знаєте. Та чекайте, нам треба назад його змістити. Нам треба його ось так змістити. А давайте я закрию повністю. І зараз ми з вами зрозуміємо. Якщо ви досі ще дивитесь, тоді, значить, вам важливо. Чи можна їх розбирати ще легше? Врахуйте, по центру у нас тримав клей. Тобто центр зараз буде легше зніматися. Хоча це такий клей, наш став гуми якісь. В принципі, легко відклеювався. Так, ще раз. Пішло трошки десь криво там. Чи мені так здається? Здається. І треба запхнути. Так, є. Дужку я зібрав повністю. От на цілій стороні показую. Тобто тут, ну, тут теж, до речі, краще видно. Дужку я зібрав повністю. Уявимо, що нам треба її розібрати. Ми штовхаємо її туди трошки. Давайте візьмемо лопатку. І ось так. Штовхаємо і пробуємо. О! Так і треба було робити. Бачите? Тобто воно вислизнуло. І далі. Ну, а далі так само вже йдуть тугі защілки ці, і ми пішли розбирати. Так, це зрозуміло, але хочу ще раз зрозуміти. Так, давайте з іншої сторони, я до кінця намисно не розбирав. Тобто, якщо я просто так тягну, воно тягнеться разом з цим пластиком, а якщо я вставляю лопатку обережненько і трошечки туди її відсовую. О! Мені здається, чи воно все-таки... Так, воно допомагає, так легше. Тобто воно такі чуть-чуть, небагато, трошечки зовсім, але дає туди. Ну, а далі справа за досвідом вже. Тепер у мене теж є досвід розібрати дужку. Обережненько, не поспішаючи, ми її не ламаємо. Є, зняв. Ну і далі ви не забувайте, що там у вас буде клей. Але він знімається. Коротше, ваше завдання ось цю дужку, ось цю защілку трошечки туди прибрати. Тобто, з корпуса її треба ось так зробити. Ну, не настільки, звісно, воно не вийде, але воно з'їжджає. Я дивлюся, чи ці можуть можливості з'їхати. Ні, ці не з'їжджають, бо воно... Знову пішов з кадра. Воно впирається ось тут в пластик. Але бачите, тобто, трошечки є можливість з'їхати. Трошки відсунути можливість є. Коротше кажучи, воно розбірне, як бачите, і розбирається не так складно, головне розуміти як. Ну і самі наушники теж, в принципі, розбираються. Єдине, що я би зробив зараз зразу для клієнта, щоб я не переживав. І він не зробив бяку випадково. Зараз поясню. Ну, я думаю, що той, хто здогадався, той здогадався. В принципі, тут достатньо було б мінуса. Але... Ну і зараз це діло на каптонку приклеїти. Контакти прибрати. Заізолювати, звісно. Або можна, до речі, ось так зробити. Ось так. Раз, два і три. Вже клеїти на каптонку, звісно, я буду поза кадром, щоб не втрачати ваш час. Так, ось так, щоб двосторонній скотч не псувався. Тут все розписано, але про всяк випадок мінус, тестовий, плюс. Не наплутайте, будь ласка.
іначе спалити навушники. Ну, а якщо треба ремонт, то знаєте, куди звертатися. Внизу під описом, під відео в описі є мої контактні дані на Telegram. Пишіть, будемо допомагати. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!